Як і було анонсовано на одному з засідань виконавчого комітету питання поліпшення умов благоустрою території парку імені Шевченка, винесли на розгляд членів архітектурно-містобудівної ради в ескізних пропозиціях, презентованих головним спеціалістом відділу містобудування і архітектури Тетяною Зубріцькою, з її слів, були враховані і узагальнені усі п'ять пропозицій з даного приводу, що на даний час надійшли від містян. Здебільшого інформувала пропозиції стосувалися поліпшення пішохідного покриття, створення зон відпочинку різного призначення, оновлення атракціонів, облаштування громадської вбиральні, системи паркового освітлення. Окрім того, бердичівляни звертали увагу на необхідність встановлення у парку питних фонтанчиків, створення інформаційної зони, наявності скульптур, лавок та фонтанів. Пропонувалося також оновити і збільшити кількість зелені у. Парку та облаштувати майданчик для проведення загальноміських заходів. Перше, чого фахівці пропонують почати зміни в обличчі парку, продовжила Тетяна Зубріцька, облаштування твердого покриття на розсуд членів ради представили різні варіанти асфальтового покриття, бруківки та тротуарної плитки. Втім, як зазначив Михайло Гайченя, у місті в цілому схиляються до плитки за виключенням деяких проїздів. Асфальт, мовляв, не витримує сучасних літніх температур. Далі звернули увагу присутніх у планах виготовлення відповідної проектно-кошторисної документації, а паралельно продовження прийому пропозицій від містян, адже як зазначив Михайло Гайченя, представлені ескізи не є догмою та кінцевим варіантом. Переглянувши презентацію, перейшли до запитань і зауважень, присутніх здебільшого цікавило, коли у парку запрацює громадська вбиральня, як використовуватимуть наявний природний ландшафт, яким чином братиме участь у поліпшеннях орендар парку, що чекає на розташовані у парку кафе, мовляв, чи не забагато їх для подібного місця відпочинку. За твердженням автора петиції Олексія Тростянського ті, з ким він мав спілкування, насамперед чекаючи на нове покриття доріжок. Громадську вбиральню та на збільшення дитячих майданчиків. У місті діють згідно рішення виконкому, нагадала заступник міського голови Таміла Павлішина. А її колега Сергій Онофрійчук від себе додав виготовлення документації багато часу не займе, а благоустрій доріжок та проїздів, скоріш за все, не обійдеться парою трійкою сотень тисяч гривень. Щодо зелені, то їхню долю вирішуватиме спеціальна комісія, котра займається обстеженням насаджень. А тих, в кого виникають сумніви щодо правильності чи доцільності кронування і зрізання дерев, Сергій Нофрійчук запросив взяти безпосередню участь у даному процесі. Зрештою, запропоновану ескізну пропозицію вирішили прийняти за основу. Михайло Гаченяш у свою чергу запевнив, увесь конструктив від мешканців розробники врахують за максимумом.